У мерії всерйоз взялися за електрозаправки, які стали з'являтися по всьому місту, як гриби після дощу. Ось тільки, як з'ясувалося, підприємці, які вирішили таким чином заробляти, чомусь забули оформити всі необхідні документи, зокрема землевідведення. Відповідно, щоб навести порядок, і були винесені рішення по демонтажу. Тобто річ іде лише про законності установки цих всіх зарядов. Уже во всех четырех районных администрациях города зашли документы с просьбой оформить эти зарядки, заправки. Процедура несложная, то есть процесс, как говорится, пошел. То есть если бы мы этот вопрос никак не поднимали, то так бы оно и стояло, где хочу, как хочу. І без соблюдення яких-либо норм і правил. Дійсно, багато питань і до установки так званих зарядних пристроїв. Їх ставили як хотіли і де хотіли, причому абсолютно не думаючи про городян. Закривати на таку поведінку очі в мерії вже не могли. Стоїть просто посеред пішохідної зони зарядне устройство і мішає елементарно людям ходити. Ну, всі недопустимо. Второй вопрос. Есть люди, обращаются, говорят, это не коммерческое устройство, это моя частная зарядка. Как выводят из окон квартир, прямо перед парадной ставят зарядное устройство. Дізнавшись про те, що електрозаправки будуть демонтовані і не розібравшись у причинах, деякі користувачі соціальних мереж підняли скандал. Мовляв, навпаки, потрібно встановлювати, а не прибирати. Втім, з цим згодні далеко не всі одесити. Деякі погоджуючись з демонтуванням та стверджують, що для таких заправок повинні бути спеціально відведені місця. Нормально, вон заправок, що не вистачає. Я от працюю в магазині, там служу в магазини, супермаркети. Там ставлять заправки, заключають договори з магазинами. Все в порядке, я не вижу в этом никакой проблемы. Заправок хватает на АЗС-ках, еще где. Что, в каждую подворотню теперь надо поставить, что ли? Вполне нормальная, адекватная система. А вот это в каждой подворотне ставить, ну это уже перегиб какой-то. Кто это вообще придумал такое дело? Нет, конечно. А ви би хотіли? Мені кажется, що всьому для всього своє місце повинно существувати. Всім підприємцям дали час на оформлення необхідних документів, аби легалізувати електрозаправки. Якщо ж це зроблено не буде, то їх приберуть. Причому за демонтаж доведеться заплатити власникам.